Ще один стратегічно важливий міст втомився. Цього разу вибух стався під Мелітополем у Запорізькій області. Інформацію про пошкодження спершу підтвердив мер міста Іван Федоров у своєму телеграмі, а згодом паніку навколо переправи не втримали і окупанти. Зокрема, Федоров зазначив, що саме через Мелітопольське міст росіяни перевозили військову техніку зі східного напрямку. Вибух стався у відносно глибокому тилу російської армії. У мережі поширюють інформацію, що було закладено вибухівку, а окупанти занепокоєні, адже це свідчить, що українські ДРГ або ж партизани успішно проводять операції. В результаті інциденту пошкоджені опори мосту, а також суттєво просіло автомобільне полотно. Пропагандисти стверджують, що міст не зруйнований, але наразі рух через нього припинили. Зазначу, що місто Мелітополь вважають стратегічно важливим як для України, так і для окупантів. Адже експерти зазначають, що звільнення Мелітополя дасть Збройним силам України змогу розділити південне угрупування російських окупаційних військ та відкриє можливості для дій зі звільнення Криму.